Мої вітання в етері Суспільне. Хмельницький підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про таке. Мед на ринках області порівняно з минулим роком здорожчав. У чому причина? Власний автомобіль переробляють під санітарне авто. Як допомагають волонтери фронту? Передачі на передову. Жителька Нетішина возить на фронт пакунки від рідних та близьких бійців ЗСУ. Мед на ринках області порівняно з минулим роком здорожчав приблизно на чверть, розповідає заслужений працівник сільського господарства та почесний пасічник Олексій Горелік. За його словами, на вартість вплинуло кілька чинників, один з яких – активні бойові дії та тимчасова окупація південних і східних регіонів, де бджолярі не мають можливості працювати. Чи достатньо буде цього року меду на Хмельниччині і в Україні, з'ясовувала наша кореспондентка. Пасічник Антон Шостак розповідає, саме починають викачувати перший цьогорічний квітковий мед. На цій пасіці, каже, має в середньому 50 кілограмів з одного вулика. Весна дійсно була важка, але рік цей показує, що розпитував пасічників і майже всіх дуже позитивні результати. А от гречаного меду в пасічників Хмельниччини буде небагато, каже Антон. Не буде, бо її недостатньо посіяли. Її посіяли кусочками по 40 гектарів, десь тільки в одному місці я чув, що 200, але пасічників багато, і коли з'їжджається на тих 40 гектарів там 300 сімей, то це тільки для бджіл. Щоб бджоли могли збирати полок поблизу, бджолярі кочують зі своїми пасіками туди, де цвітуть медоноси. Це, каже Антон, соняшникові, ріпакові, гречані поля та ліси і лісосмуги, де цвіте липа чи акація. За його словами, в воєнний час на Хмельниччині не потрібно ніяких спеціальних довідок на кочівлю, лише дозвіл з місцевих рад на переміщення пасіки і довідку з ветлікарні про стан пасіки. Якщо перевозиться пасіка в комендантську годину, при зупинці поліцією чи на блокпостах, просто перевірять павільйон, там перевірять прицеп і автомобіль, перевірять документи, і якби можна приїжджати. А ще треба повідомити лісівників про кочову пасіку, каже директор Ярмолинецького лісгоспу Іван Кирилюк. Була певна заборона на рівні військової адміністрації, але зараз це вже знівельовано, знята ця заборона. Ми маємо потроєну енергію працювати, значить, на себе, на державу і на тих хлопців, які сьогодні на нулю, на передку. Через війну та тимчасову окупацію, розповідає хмельницький пасічник Олексій Горелік, бджолярі на сході і півдні України не мають змоги працювати, як і заводи з виробництва ремененту. Тому, каже, на своєму підприємстві Хмельницькому вирішили виготовляти вощину. Раніше, розповідає, її для пасічників України виробляли на підприємстві Боярки на Київщині. А на Харківському заводі пасічники України замовляли бджолоремонент. Олексій Горелік показує медогонку, яку 24 лютого везе з Харкова у Хмельницький. На ній показує дірки від ворожих куль. У перший день повномасштабної війни машину обстріляли. Діри поприбивані. Можете собі представити, що осталося з того заводу. На складі підприємства перший цьогорічний квітковий мед. Його не так багато, як попередніми роками, розповідає Олексій Горелік. Зате меду з акації, каже, буде вдосталь. Весною практично не було тепла, тому ранній взяток дуже невеликий. Але якщо взяти береги нашого Дністра, де акація, то там на сьогоднішній день люди вже взяли по 15 до 20 кілограм хорошого акаційного меду. За його словами, меду, виробленого на заході України, вистачить і для експорту. На Хмельниччині одне тільки підприємство на Ізяславщині продавало продукцію за кордон. Щоб його експортувати, треба мати спеціальне обладнання. Должна бути квота на вивоз. Сьогодні згодні оптом приймати від наших пасічників мед по 65-70 гривень за кілограм, якщо він екологічно чистий. Та собівартість меду цього року, каже, набагато більша. Збільшили ціни на горюче, яке на сьогоднішній день з Харкова приїхати сюди, це якщо раніше воно обходилося 3-4 тисячі, то зараз обходиться в 12-13 тисяч. А для внутрішніх потреб країни, каже Олексій Горелік, меду і продуктів з нього цього року вистачить. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Олександр Гришевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Під час виконання бойового завдання на території Донецької області загинув старший сержант Іван Тимощук, чоловік родом села Радощівка Ізяславської тергромади. Івану Тимощуку було 34 роки. Цю інформацію підтвердили у прес-службі Ізяславської міської ради. За їхньою інформацією, церемонія прощання та поховання Івана Тимощука відбулася сьогодні, 13 червня, у рідному селі Радощівка. Ще один військовий з Хмельниччини вчора, 12 червня, загинув під час виконання бойового завдання. Це Олександр Квасниця, чоловік
чоловік 96-го року народження, проживав у селі Глядки Наркевицької територіальної громади. Про це Суспільному розповіла працівниця інформаційного відділу Наркевицької селищної ради Альона Гоцій-Лисак. Власний автомобіль перероблюють під санітарне авто для вивозу з передової поранених українських воїнів, розповідає волонтер, ініціатор проєкту Дмитро Гуцалюк. За його словами, автомобіль підвищеної прохідності потрібно зробити, аби він був в ідеальному стані. Від цього залежить не лише життя екіпажу, але й поранених бійців. Як обладнують перероблене авто, хто входитиме до його екіпажу, а також скільки коштів витратили волонтери на санітарний автомобіль, знає мій колега Михайло Жила. Можливо, десь не тяжких поранених треба б довести, їх треба б довести більше, щоб була змога 3-4-5 людей забрати, тому що в моїх умовах люди і в багажнику будуть їхати. Ідея створення санітарного авто виникла після того, як зателефонували з передової. Просили про допомогу у транспортуванні поранених, каже координатор благодійного фонду «Шанс на життя» Дмитро Гуцалюк. Повернувшись з поїздки з-під кордону з Росією в Сумській області, їздив до прикордонників, поступив мені виклик з проханням допомогти евакуювати поранених 14 чоловік з Донбасу. Я попросив дати мені хоча б один день, щоб я відпочив, але в той момент, коли відпочивав, тих хлопців, позицію тих хлопців розстріляли і, на жаль, спасати вже було нікого. Директор благодійного фонду «Шанс на життя» Максим Блашкун розповідає, на переобладнання віддав власне авто, але воно потребувало капітального ремонту. Треба відновлювати максимально. І за це велика дяка тим, хто дав необхідні деталі для цього. Як бачите, машина закінчує якби приготування дуже серйозне, про що говорив Дмитро, і будемо готуватись до цього виїзду, бо це наше життя, ця машина. Авто, яке переробляють волонтери, обладнане лебідкою і спеціальним багажником, каже автомеханік Єгор. Машина 2,9 турбодизель 2002 року. Зробили по ній головку, речаги, салінблоки, колодки поміняли, масла, фільтра. Зробили освітлення додаткове, додали лебідку, додатковий багажник на кришу. Приблизно 150-200 кілограм можна буде грузити додатково. При знятті задніх автокрісел у багажник входить медичні ноші, каже Дмитро Гуцалюк. Сидіння будуть зніматися, і там виходить рівна така площадка. І ми будемо спочатку мобільні ноші заносити, а потім у нас вже є майстри, які, якщо буде потрібно, зацеплять. І тут ми бачимо, крюки є, воно перевариться і зацепиться, якщо треба буде стаціонарний, тут зробити стаціонарне місце для перевозки. Дмитро Гуцалюк каже, у майбутнє медичні чергування вирушать разом з Максимом. Ми знайшли людей, під чиє командування, скажімо так, ми поступаємо. І доробляємо машину і будемо їхати на схід на медичні чергування. За нами буде закріплений якийсь напрямок, і по тому напрямку, коли треба буде хлопців вивозити, ми бігом туди підлітаємо, забираємо пацанів і вже тоді шукаємо, куди їх оприділити, в яку лікарню, в яку медичну установу. На майбутнє, розповідає Дмитро, планують сформувати кілька груп чергування. Дуже багато людей допомогли нам з ремонтом, дуже багато людей передали потрібні там нам і матеріали, і кошти передавали. І дуже багато людей хоче їхати з нами. Але так як це, скажімо так, не екскурсійна прогулянка, першу поїздку організовуємо саме ми. Це я і директор нашого благодійного фонду Максим Блашкун. За словами Дмитра Гуцалюка, на ремонт та додаткове устаткування автомобіля витратили 100 тисяч гривень. На схід команда вирішить одразу після закінчення ремонту. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Машини для ЗСУ за кордону переганяє голова Нетішинської громадської організації «Родинний простір» Наталія Коваль. Окрім того, жінка возить на передову й передачі бійцям від рідних. Подробиці далі від Тетяни Ворожцової. На позашляховику, призначеному для ЗСУ, Наталія Коваль під'їжджає до волонтерського центру. Автівку відразу завантажують пакунками і коробками батьки бійців, котрі на фронті. Говорить мама одного з бійців Лариса Тарасович. Вона також принесла посилку для сина. Передачу хочемо передати для свого сина, який є бійцем Єгерської бригади 68-ї. Дякую Наталі, що вона туди їде неодноразово. Це просто... Слава Богу, що є такі люди, все, що можу сказати. Тому що знаю, які були нелегкі періоди в них там і зараз залишаються такими. Я просто її від щирого серця вдячна, просто як мама.
Наталія Коваль каже, далі вона вирушує на схід, аби відвести усе зібране на передову. Зазвичай, розповідає, їздить туди раз на тиждень. А ще додає, власноруч приганяє машини для ЗСУ з-за кордону. В різні бригади ми їх віддаємо. Наприклад, ця машина йде в 57-му бригаду в місто Сєвєродонецьк, і машини у нас так розходяться. І після того, як я вже приїжджаю... Ласточка! Буде служити на відповідь Нетішину. Нетішину? Так. То Нетішину подякувати треба? Так, да, Нетішин, дякую за такий апарат для мене. Буду служити вірою правду. Слава Україні! Коли доїжджаєш до хлопців, вони знають, хто до них приїжджає, вони між собою спілкуються, от, і батьки потім вже знаходять телефон. Або бачать, наприклад, на фотографіях свою дитину. Все, друг на місці. Скоро буде перемога за нами. Спасибо. Спасибо. Трошки такі ще на ейфорії, але все класно. Перемога буде за нами. На питання, що передають зазвичай батьки, Наталія відповідає. Батьки передають багато амуніції, тому що якщо позиції згорають, то вони фактично залишаються в тому, що були, і доводиться докуповувати форму, розгрузки. В основному тактика, щось дуже-дуже дороге, таке як тепловізори чи дрони, і плюс продукти харчування, щось такого смачного в форматі сухпайка. З фронту Наталія також приїздить не з порожніми руками. Каже, бійці передусім передають свої обійми рідним та близьким. Іноді передають записки, передають листи особисті там дружинам, наприклад, написані там чи сестрі, там чи дітям. От в мене було таке, що я привозила, роздавала конверти. Наталія розповідає, сама отримує моральне задоволення від емоцій бійців під час передачі пакунків. Емоції у всіх однакові, вони абсолютно щасливі, вони раді когось побачити, вони розпитують, а що там в місті, а що там на великій землі, що там в Україні відбувається. Тобто в них дуже мало такого спілкування, ну такого з цивільними людьми, і тому вони просто дуже радіють. Хлопцям дуже важливо отримувати передачі. І батькам, і родичам дуже важливо мати з ними хоча б такий зв'язок через мене. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Екскурсія відходами. Де у Хмельницькому вчать історію сміття і для чого це роблять? Продають книги та колекційні предмети. Репортаж з Хмельницького ринку, який працює 3 години один раз на тиждень. Навчальну програму для всіх охочих «Літо з Гуфі» відкрив на початку червня навчальний центр поводження з відходами «Гуфі-центр». Про це Суспільному розповіла представниця Офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Світлана Каретун. За її словами, від початку літа з понеділка по суботу «Гуфі-центр» проводитиме екскурсії для різної вікової категорії, де розповідатиме про проблеми екології та правила поводження з відходами. На одній із екскурсій «Гуфі-центру» побувала наша знімальна група. Сьогоднішні гості в Гуфі-центрі – дошкільнята з батьками. Екскурсія починається з медійного залу, відвідувачі дізнаються світову історію сміття. Наступна – зала сміттєвого жаху, в якій ілюструються результати неправильного поводження з відходами та забруднення довкілля. Вже в залі розумного поводження з відходами діти мають змогу потренуватися сортувати сміття, розкласти по спеціальних контейнерах іграшкові овочі, фрукти, пластикові пляшки та папір. Далі – компостування, де вчать отримувати добриво і зрештою рослин та демонстрація роботи сміттєпереробного комплексу. Після екскурсії спілкуємось з малечею. 4-річна Віка розповідає, вже вчиться сортувати сміття. Ми тільки сміттєю. Для чого? Викидати речовини, які це нам погані. А що буде, якщо смітити? Буде дуже погано і буде шкодити вашому здоров'ю. 4-річний Діма прийшов на екскурсію з братом і батьками. Що сміття? За його треба сортувати, прибирати. А чому треба прибирати? Бо воно зашкоджує землі. Його батько Олександр розповідає, з родиною до сортування сміття прийшли поступово. Напевно, з років 15 десь. Тобто, ми як на дачі поселилися в себе в Хмельницькому, на власному будинку, так і з тої пори ми почали сортувати. Ми не хотіли вивозити, виходить, всі відходи в одне місце. У нас була можливість поставити окремі баки в себе на подвір'ї, і ми зайнялися цим.
Екскурсії, на яких вчать поводитися з відходами, підходять всім віковим категоріям, каже представниця Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Світлана Каретун. Для дітей це відбувається в ігровій формі. У нас був захід екоадаптація, це суто був захід для внутрішньопереміщених осіб, де ми їм розповідали, які екозвички є в хмельничан, як ми тут сортуємо відходи, як працює екобус чи центр управління відходами. Також час від часу проводимо кіноперегляди та мультикопереглядів. За словами Світлани Каретун, гуфі-центр для відвідувачів відкритий з понеділка по суботу. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Патріотична тематика зараз користується попитом на Хмельницькому блошинному ринку. Про це розповів колекціонер Дмитро Казанцев. Хто і чим зараз торгує на блошинному ринку в Хмельницькому – далі в репортажі Суспільного. Офіційно це ярмарок з продажу книг та колекційних предметів, але хмельничани називають його «блошиний ринок». Розташований він в одному з парків у середмістя Хмельницького. Працює ринок щонеділі з 9 до 12 години. Хожу, просто дивлюсь. Купити можу те, що собі захочу, що подобається, то й куплю. Це мені подобається таке. Щоб... А це в гараж треба. Поки що таке куплю. Це дешево, людям не треба, а мені хай буде. А скільки коштує, скільки заплатили? Всього, на всього 20 гривень за це все. Якщо отак ви заходите в парк, то там більше люди, які монетами займаються і антикваріатом. А ці люди, які постійно тут перебувають, то вони на своєму місці, можна сказати, постійно. Кожен своє місце. Ми вже тут, я вже більше 10 років тут на цьому ринку. Це хобі наше. Це ранній Совєтський Союз. Білонь. Це Римська імперія. Алло, динарії. Це Совєтський Союз, царізм. Такий набор 500 гривень. О, є монетка 50 копійок 11-го року, вона десь 1500 гривень. Тому що вона в обігоді, в обігу не трапляється, тільки в наборах була. Дуже багато речей крадуть, вже траплялось. Тому цінні експонати на стол не викладають. Патріотична тематика зараз, вау. Всі збирають марки, монети українські з українською символікою, з ЗСУ. Взагалі нульовий практично попит на все російське. Набагато більше приїжджати до нас стало колекціонерів з інших регіонів, бо переселенці. Колись я дуже бужетерію любила, і мені 83 роки. І я отак потрошки купляла і назбиралася. Все, що колись купили, тепер виносимо продавати. Люди тут купляють дешевше, але зараз мало купляють, тому що продукти запасаються люди продуктами. Я років 20 торгую. Мій чоловік збирає такі маленькі статуетки, і ми любимо старовину, шукаємо серед таких маленьких статуеток цікаві речі. І насправді дуже цікаво ходити біля предметів, яким інколи понад 100-200 років, задумуватись про те, у кого вони були, хто були їхні власники, де вони жили, якою історією жили. Здесь люди збираються, яким треба щось продати, щоб вижити. Люди просто приходять спілкуватися на цей ринок. Наталія Сідова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація. На цю мить більше новин шукайте на нашому офіційному сайті або на сторінці у Фейсбук. Наразі я з вами прощаюся. Далі в етері Суспільне. Хмельницький. Погода.